Мешканці Мелітополя та Мелітопольського району заборгували перед газовим підприємством більше 22 мільйонів гривень. Про це розповіла начальник служби обліку газу відкритого акціонерного товариства Мелітопольгаз Наталія Калашнікова. Вона зазначила, що у цьому році споживання газу населенням зросло на 4%. В свише тисячі гривень має 970 потребителей долг. А в частном секторе порядка 5-400 потребителей на сумму где-то 21 миллион. Если э, от обратного э, разделить, то средний долг у нашего у каждого потребителя, да, у нормального потребителя, который оплачивает, это месяц. Щоб погасити борги, абоненти все частіше подають заяви на реструктуризацію заборгованості. Якщо в 2015 році було 125 штук, в 2016 году уже 182 договора, то в першому кварталі 2017 го уже 100 договорів заключено. Законодательство не обязывает ПАО Милитопольгаз заключать договора, то есть это на усмотрение. Представники Мелітопольгазу закликають мешканців своєчасно сплачувати за газ, бо в іншому випадку представники служби будуть вимушені припинити газопостачання у їх домівки.